Навантажувачі серії R сконструйовано так, щоб їхню продуктивність нічого не обмежувало і щоб керувати ними було дуже просто. Саме тому вони здатні витримувати найважчі умови експлуатації. Джойстик має реверсер, завдяки якому одночасно можна однією рукою керувати рульовим колесом, а іншою – навантажувачем. Динамічна система точно вимірює вагу будь-яких компонентів, які завантажуються до змішувача кормороздувача. Функція повернення в положення встановлює стрілу навантажувача на задану висоту, а ківш – під заданим кутом. Функція дотримання рівня горизонту завжди утримує ківш або вила паралельно землі, запобігаючи розсипанню матеріалу. Вражаюча продуктивність гідравлічного насоса в 155 літрів на хвилину створює запас потужності, завдяки чому можна підіймати навіть більші вантажі. Прозорий дах кабіни забезпечує безперешкодний огляд усього, що відбувається навколо вас.